Натиск ворожих військ на Донеччині залишається суттєвим, проте наші захисники стримують ворога. Навіть попри численні загони вагнерівців, яких російське командування кидає на смерть. Про протистояння найманців – наш спільний матеріал з журналістами військового телебачення та Держприкордонслужби. Я пишу за мотал полсрока для решения искупить свою вину. Я принял, вас тоже принял. На цих кадрах вагнерівець із досвідом агітує російських підлітків у майбутньому вступати до лав приватної військової компанії. От тільки чомусь замовчує, що на фронті його товариші масово гинуть. Красавчики, стріляють по дрону. Один забув скошений, раз, два. 300, викорючиться. Ой, хорош. Та потрапляють у полон. Ми штурмували їх з танком. Сидять просто піхота, він стріляє по танку з автомата, не наношуючи йому ніякого вреда, кидає в нього ручну осколкову протипіхотну гранату. Наші захисники розповідають, як на них сунули саме найманці російської ПВК. Коли ця машина була захоплена, на задньому ряду сидінь знаходилось двоє поранених військовослужбовців. Поранені вони внаслідок там артилерійського нашого удару. Тепер трофейна бойова машина виконує інші завдання. У нас вона використовується там в тиловому забезпеченні, там якийсь мінімальний підвоз продуктів, боєприпасів і так далі. Тому що ми, так скажемо, не ризикуємо саджати сюди своїх людей. Українські бійці кажуть, стикатися з вагнерівцями в зоні бойових дій доводиться постійно. Один вагнерівець сказав, що ізначально він стояв на Кремінній. Його забрали з позиції, кажуть, хлопче, дихни, і його відправили до нас штурмувати. Так він в полоненим оказався в нас. Його треба вкрити, бо він, я думаю, госпіталь можна. Відв'язують тебе зараз в госпіталь, тримайся. Чого ж латаємо, щоб далі поїхати, щоб ти доїхав? Де сидів? Яка 40, город Кунгур. Стаття? 228. За що? Лабораторія. Срок? 10 лет. Что обещали? 195 тысяч рублей и помилование. А це улов українських прикордонників на бахмутському напрямку. Наші захисники діляться. Те, як росіяни себе ведуть на полі бою, дивує. Йдуть просто так, як на вбой собі. Все. Багато зараз роботи? Роботи у нас ми починаємо і днем, і вночі. Прикордонники на бахмутському напрямку працюють з 82-мм та ось таких більш потужних 120-х мінометів. Ворог намагається оточити населений пункт і для цього здебільшого застосовує артилерію, а також піхотні атаки. Ось саме проти живої сили супротивника такі засоби одні з найбільш дієвих. Наші захисники продовжують тримати оборону по всій лінії фронту. Кажуть, для них та їхньої зброї, кого саме ліквідовувати, мобілізованих чи вагнерівців, особливого значення немає. Анатолій Журавльов, Левко Стек, Поліна Коваленко, Валерія Грода. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».